У Хмельницькому люди, які потрапили у складні життєві обставини, можуть отримати безкоштовні обіди. Їжу роздають на території Свято-Георгіївського храму. Таку ініціативу підтримують небайдужі люди, волонтери та прихожани церкви. Взагалі міська влада турбується про здійснення харчування для людей, які потребують такої ситуації. Опинилися в складних життєвих обставинах. Люди, які внутрішні переміщені особи, можливо, тільки на що під'їхали. Тобто контингент той, який потребує якоїсь сторонньої допомоги, який не спроможний справлятися сам. Місце допомоги відкрили ще в червні. За один день тут харчується близько 100 людей. Бажаючі можуть отримати обіди щодня, окрім вихідних. Волонтери кажуть, нікому не відмовляють, ба більше можуть надати їжу на декілька днів, якщо це потрібно. Бувають випадки, коли у нас люди приходять і просять картоплю додому на декілька днів, щоб якось перебитися, бо не можуть прийти по тим чи інших обставинах, тому що там гололід, лід, бо люди дійсно похилого віку, з інвалідності, важко рухатися. Варять їжу переважно майстри та студенти Хмельницького центру професійно-технічної освіти сфери послуг. Роблять це на волонтерській основі. Кажуть, страви готують різні. Головне, щоб смакувало людям. От сьогодні в нас суп харчо, салат із квашених огірків з цибулею, чай та хліб. Готуємо і борщі, і різні супи, і різні салати. Все для людей. Люди кажуть, приходять сюди не тільки смачно поїсти, а й відчути тепло та підтримку. Я дуже вдячна цій трапезні, що її організували. Тут от люди ставляться добре, кормлять хорошо, заботяться. На власний кошт не всім вдається протриматися на високому рівні. А ще приємно, що це місце таке, якусь особливу ауру має. Навіть тут маленький кусочок хліба, тут огурчик, він вже согріває душу, і самі розумієте. Свято-Георгіївський храм – це не єдине місце у Хмельницькому, де люди, які втратили домівки та опинилися на вулиці, можуть отримати безкоштовні обіди. Такі акції проводять на території міського територіального центру та на вулиці Житлового, 22. Тетяна Джип'янська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».